Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами повторимо і доповнимо відомості про сполучник. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо! Сполучник – це службова частина мови, яка вживається для поєднання однорідних членів речення або частин складного речення та виражає смислові зв'язки між ними. Будучи службовою частиною мови, він не має власного лексичного значення. Але сполучники можуть поєднувати рівноправні незалежні частини складного речення або однорідні члени речення. У такому разі вони виражають зіставлення, поєднання певних понять, подій чи явищ. І, й, та, ні-ні, ані-ані, та, також. Поділ, чергування чи певну послідовність. Або, чи, то, або, чи, то, хоч. Протиставлення. А, але, зате, проте, однак, утім, хоча. Також деякі сполучники виражають підпорядкування, залежність однієї частини в реченні від іншої. У такому разі вони можуть уточнювати значення, порівняння, як, мов, не мов, наче, ніби. Причини. Бо, тому що, оскільки, поза як. Мети. Щоб, щоби, аби. Умови. Якщо, якби, коли б, аби. Тощо. Важливо розрізняти сполучники й однозвучні з ними сполучення самостійних частин мови з іншими службовими. Сполучник не є членом речення і не відповідає на питання. Може бути замінений іншими синонімічними сполучниками. Натомість однозвучні сполучення слів є членами речення, до них можна поставити питання, їх не можна замінити сполучниками. Наприклад, нам треба постаратись, щоб закінчити вчасно. Сполучник «щоби» не є членом речення і може бути замінений сполучником «аби». Нам треба постаратись, аби закінчити вчасно. Що би ти сказав про цю картину? Сполучення займенника «що» із часткою «би» є членом речення і не може бути замінене сполучником. На сьогодні в мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!